Цьогоріч виповнюється 100 років з моменту першого виконання Щедрика в одному із найбільших і найпрестижніших концертних залів світу – Карнегі Холл у Нью-Йорку. Сьогодні, 23 грудня, саме до цієї знаменної події акціонерне товариство «Укрпошта» вводить в обіг поштову марку «Щедрик» – «Carol of the Bells». Також випущено конверт та художню картку. Автор зображення – художник Микола Кочубей. Тираж марки – 200 тисяч штук. Для відзначення сьогоднішньої події виготовлено унікальний спеціальний штемпель. Перший день – до 100-річчя прем'єри «Щедрика» у Карнегі Холл в Нью-Йорку з нотами колядки, який діє лише 23 грудня 2023 року. Для виконання почесного першого спецпогашення спеціальним поштовим штемпелем на сцену запрошується заступник начальника Вінницької обласної військової адміністрації Сергій Здідовецький та начальник Вінницької філії акціонерного товариства «Укрпошта» Володимир Шоловіцький.